Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 вересня середи. Сьогодні у випуску. Стецьківський сміттєвий полігон став топ-темою обласної сесії. Спроба розпустити сумський виконком знову провалилася. Сумські діти долучилися до всеукраїнської акції «Лист пораненому». Вереснева сесія. Чергова зустріч депутатів обласної ради видалася довготривалою, але казусами не увінчалася. Соціалка, економіка та законність. А ще про пошуки шляхів допомоги сумським бійцям, які пройшли війну. Детальніше в сюжеті. Відкривають сесію хвилиною мовчання за загиблими сумчанами в зоні АТО. Далі – кадрові ротації. Фракція «Рідне місто» розпустилася, а голова облради Микола Клочко покинув лави Батьківщини. Порядок денний починають із соціально-економічних та бюджетних питань. Серед основних соціальних проблем називають демографічну ситуацію, рівень безробіття та життя на Сумщині. Розмір середньомісячної заробітної плати лише за січень-липень 2014 року проти відповідного періоду збільшився на 5,6%, а в той же час – індекс споживчих цін виріс на 112%. Тобто ми бачимо, що знову ж це таки середній індекс. Втім, довготривалу та емоційну доповідь оцінили не всі депутати. Окрім статистики та припущень, бажають почути конкретні відповіді та пропозиції. У нас є за 8 місяців недоїмка по податкам місцевих і обласного бюджету, от яка складає в районних центрах 58 мільйонів, в городах міського типу, міського підпорядкування 82, загальна сума 140. Вільні залишки закінчилися, позики в казначейство вже є на 140 мільйонів. Далі, скільки буде, чим будуть погашатися ці всі казначейські позики, яка буде недоїмка до кінця року і чим її закривати? У бюджетній дірці доповідач звинувачує підприємства, які працюють на Сумщині, а податки платять за межі області. Давайте ми створимо робочу групу, реально, щоб ніхто, і займемося саме питаннями збільшення надходжень і оптимізації видаткової частини. Але я б хотів одне сказати, нельзя сьогодні вирішувати питання оптимізації видаткової частини лише за рахунок охорони здоров'я і освіти. Ми і так вже їх скорочувались до того, що ви бачите, яка демографія, яке здоров'я дітей у нас і так далі. Але й тут не зрослося. Депутати не задоволені ані почутим, ані самим доповідачем. Значить, у нас була прийнята програма, яку ми приймали з вами разом. Вона називалася «Програма соціально-економічного розвитку «Нова Сумщина». От я скільки не чую, от «Нова Сумщина», вона вже що, старою стала, чи як воно? Тому що якщо робити аналіз, то аналіз повинен робитись згідно цієї програми, вона там, по-моєму, по рокам розписана. Якщо це окремо, то це окремо. І чого саме ви робите цей доклад соціально-економічного розвитку, а не основне головне управління, яке повинно сьогодні, в принципі, прозвітувати? Окрім цих, шукали відповіді і на питання про допомогу бійцям із зони АТО. Міскували, як забезпечити їм якісне і безкоштовне лікування. Щоб нам управління профільне охорони здоров'я дало конкретну пропозицію, де саме кращі умови для лікування людей, які були в ОТО. Добре. ЛСУ або госпіталь. Приймати сумських бійців вже готовий обласний диспансер радіаційного захисту, але поки не мають всього необхідного медичного оснащення. У госпіталі Великої Вітчизняної війни умови більш сприятливі. Вже сьогодні бійці можуть звертатися за допомогою. Нема перешкод для лікування їх. Пишеться лише заява на ім'я головного лікаря, головний лікар Мовчан і начмед лікарні Чернишова вже про це знають. Але в тому випадку, якщо патологія, яка налічує у даного хворого, вона підлягає лікуванню в цьому закладі. Якщо це більш складна патологія хірургічна або інша, або ортопедична, то їм будуть запропоновані інші заклади, де вони отримують спеціалізовану медичну допомогу. Серед усього іншого на сесії знову підняли питання про звільнення з посади першого заступника та тимчасово виконуючого обов'язки
заступники голови Сумської ОДА Віктора Чернявського. Після невдалої примусової спроби звільнити посадовця, активісти пишуть листа президенту. Загальними зборами громадське об'єднання прийняте рішення про неприпустимість та небезпечність керівництва Чернявським обласною державною адміністрацією навіть в статусі тимчасово виконуючої обов'язки. Весь життєвий шлях від місця народження в Російській Федерації до всіх займаних посад та громадська діяльність Чернявського в Україні свідчать, що він не є патріотом України, а є представником ворожого до України олігархічного клану Григоришина. В разі ігнорування їх прохання погрожують масовими акціями протесту. Завершальною та основною темою цієї сесії стало сміттєзвалище в Стецьківці. Детальніше про це в наступному сюжеті. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Депутати Сумської обласної ради заслухали звіт прокурора Володимира Петрова. У самих же обранців не лише запитання, а й сумніви щодо ефективності роботи наглядового відомства. Так, на Стецьківському полігоні, попри масштабний скандал, продовжують рити метал. У серпні прокуратура заявляла, розбиратимуться і робіт у цей час не буде. Відбувається все з точністю до навпаки. Депутат облради Микола Полілуй говорить, довіряти прокуратурі Сумської області на сьогодні неможливо. Прокурор області звітує за роботу свого відомства. Його появу в сесійній залі визнають за плюс, однак не обходиться без нарікань. Діючим прокурорам на сьогодні, вами, тобто, не проводиться перевірка по вказаним фактам. Я їх вам зараз передам, бо к вам попасти на прийом або зателефонувати депутату обласної ради практично неможливо. Те, що твориться у вашому відомстві, це є просто неповага до депутатського корпусу. Ми налаштовані працювати з вами, наводити порядок і в надрах, і в тому, що відбувається в області, в бізнесі. І ті питання, які з вами сьогодні пов'язані, те, щоб навести порядок з Сумським обласним корпусом депутатським, будь ласка, я вам передаю це особисто. Ви підпишіться, що з власного прийому, тобто я зараз у вас на прийомі. Зразу ж до наступного запитання по Стецьківському полігону, бо за спинами депутатів в очікуванні селяни. Прокурор області заявляє, що по факту видобутку металу на території колишнього сміттєзвалища розпочато кримінальне провадження. Слідство триває. Я був на цьому полігоні, я удивився сам, що там можна робити. Там, крім проволочок, чайничків і якихось трубочок, нічого цінного не добувається. Там стоїть 5 мощних ескаваторів іноземного производства, там десяток цих машин вивозять з одного місця на друге, перебирають цей мусор. Однак селяни вже 2 місяці кричать про свою проблему. У серпні розритий сміттєполігон був на 15%. Тоді люди перекривали дорогу, на активістів були заведені справи. І тоді ж прокуратура заявила, будуть розбиратися. І на цей час роботи не вестимуться. Але того не сталося. І вже за місяць, на початку вересня, полігон виглядав так. Розрили його вже на 90%, дістають метал. Мешканці Стецьківки вже 2 місяці тому казали, що з острахом чекають на дощі. Весь розритий непотріб піде в водойми. Дощі б дочекалися рекультиваційні. Ртуть гуля по Стецьківці, тобто груші з ртуть, тому що це звалище технічне було. Із цих заводів, в тому числі заводу електронних мікроскопів. Те, що ми зараз говоримо про те, що створити комісію, ми це вже бачили, ми вже запроси відправили в 17 інстанцій. Чого там охороняли 10 міліціонерів у бронежилетах, у касках і з автоматами? Кого вони охороняли, коли нашим хлопцям нема що вдіти на себе, нема чим відстрілюватися? Чому там техніка була загнана без номерних знаків? Хто буде відповідати за те, як вони ту свалку закриють? Вони її не закривають, нам не дають ніяких документів. Водночас депутати запитують у прокурора, на кого відкрито кримінальне провадження. Він каже, ні на кого, по факту. Стецьківці ж доведені довідчою. Громаду використовують, полігон використовують, надри добувають, і нікому до цього нема діла. Довіряти сьогодні прокуратурі в Сумській області з тим складом прокурорським і з тими чинниками, які сьогодні існують в прокуратурі, практично неможливо. Депутатський корпус облради заявляє повністю на боці людей і говорять, що правоохоронці втрутилися терміново. Стецьківці ж знову готові до радикальних дій. Леся Мусяченко, Валерій Каленко, АТВ.
Спроби розпустити сумський виконком знову провалилися. На сесії міської ради депутати навіть не схотіли вносити відповідне питання до порядку денного. В той же час народні обранці без проблем проголосували за зміни до бюджету, які передбачають виділення коштів на допомогу учасникам ОТО та підготовку міста до зими. Крім цього, направили звернення до Верховної Ради та прем'єра щодо змін у податковому законодавстві. Сесія розпочалася із виступу командира 15-го батальйону територіальної оборони Сум Павла Герасимова. Він звернувся до депутатів та громади з проханням допомогти коштами на ремонт військової техніки, яка була знята з консервації. На даний момент батальйон мій отримав около 15 колесних машин, які знаходилися на території Сумської області, в обласному ДСАПі. Ця техніка стояла на храненні. И для ее восстановления необходимы люди и запчасти, которые для восстановления нужны. Дальше. Батальон получил БРДМы, которым 30-40 лет. Можете представить, что это за техника. Поэтому прошу вас, если есть у вас возможность оказать содействие в ремонте техники. Далі оголошення про ротацію депутатів. Володимир Дегтяр вийшов зі складу депутатської групи «Єдність». При формуванні порядку денного з'ясувалося, що депутатська група ЄС «Європейські Суми» вносить на розгляд низку питань. А саме про розпуск виконкому, про звернення до генерального прокурора щодо притягнення до кримінальної відповідальності Володимира Шульги, а також про звільнення секретаря міської ради. Вони, ці проекти рішень, не завізовані, але я, як демократичний мер, вношу всі проекти рішень, які надходять навіть в день сесії. Тому не буду нічого казати, мовчки вношу на розгляд і ставлю на голосування щодо внесення в порядок денний даних питань. Депутати проголосували проти. Жваве обговорення викликав ще один проєкт рішення від європейського міста, яким пропонується дати хід припису міського прокурора. Мова йде про рішення, яке передбачає відмову від послуг суми житла і переходу до приватних ЖЕКів. Я розумію, хто побудував це питання і чому. Значить, європейські суми керували КП «Суми житло» в 2013 році. Скажеш, да, Ярослав Антинович, обов'язково скажеш. Значить, і кошти, які отримані за, слухайтеся тільки, за виконання поточного ремонту. Недовиконано 11 мільйонів. На сьогоднішній день вони банкрути. Сьогодні особисто пишу програму реформування ЖКХ. Особисто пишу і доповім через, на наступній сесії зроблю особисту доповідь стосовно, як буде існувати сума житло, як будуть існувати керуючі компанії, яка буде процедура, як будемо визначатись. Якщо б не було вашого шкурняка в цьому питанні, ви б могли б бути об'єктивним. А ви суб'єктивні. Це во-первых. Во-вторых, я прошу прощення, де я і де суми житло, де єврея, де сало. Що ви говорите? Я вже год цим, півтора года не займаюся. Підготовлена аргументована відповідь прокурору, яка на сьогодні відправляється в прокуратуру. В даному випадку пропонується відхилити це подання. Цей проєкт рішення також не знайшов підтримки. Голова групи ЄС «Європейські Суми» звертається до депутатів. Чому я не брав слово після кожного проєкту рішення? Тому що я прекрасно розумію кон'юнктуру, яка сьогодні в нашій міській раді, і що ці проєкти рішення не наберуть відповідну кількість голосів задля їхнього розгляду. Тому дякую за увагу, але все-таки я вважав своїм обов'язком зробити на цьому наголос. Голова фракції «Батьківщина» оголошує, що знімає з розгляду питання затвердження складу постійних комісій. Це призводить до чергової дискусії. Я як депутат досі не виконую своїх прямих обов'язків, не можу працювати не в одній комісії. Ця заява вже перекочувала до іншого секретаря міської ради. Зараз ми знімаємо це питання. Я вважаю, що це недоречно і прошу голову фракції «Батьківщина» повернути це питання до порядку денного і розглядати його всім разом. Це питання не було допрацьовано, і тому я сьогодні також підтримую голову фракції про зняття цього питання з порядку денного. Але хочу сказати, що, шановні депутати, якщо ви вирішили визначитися з переформатуванням комісій, то потрібно на друге пленарне, на чергову сесію, але виносьте узгоджений проєкт рішення.
Врешті депутати визначилися із порядком денним і перейшли до голосування. В першу чергу вони підтримали низку рішень, що пов'язані зі змінами до бюджету. Передбачається виділення коштів на підтримку військових у зоні АТО, а також на заходи, пов'язані з підготовкою міста до осінньо-зимового сезону. Артполк, Нацгвардія і батальйон. Ми зібрали абсолютно всі заявки, які на сьогодні у нас є, потребу і артполка, і батальйона, і Нацгвардії. І сьогодні по рішенню про внесення змін до бюджету всі ці кошти передбачені. Під час сесії депутати проголосували за низку земельних питань, а також направили звернення до прем'єр-міністра України та Верховної Ради стосовно змін до Податкового кодексу. Народні обранці наголошують, що значне зростання розміру річної мінімальної орендної плати за землю негативно позначиться на рівні життя українців. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Звісточка з тилу. Послання та малюнки бійцям. В зоні АТО приготували учні 21-ї сумської школи. Так діти долучилися до всеукраїнської акції «Лист пораненому». Гроші, що зібрали на благодійному концерті, передадуть лейтенанту Юрію Кириченку, який був у складі 27-го артилерійського полку та дивом залишився живим. Мені так боляче дивитись, ті кадри, ніби із кіно. Для чого там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що? Там хлопці, багатьом по 20, комусь немає 20, їм би майбутнє будувати. Їм би не бачити війни. Діти всієї країни майже півроку спостерігають за подіями, які нині вирують на сході країни. Щоправда, сумчани, на щастя, про вибухи та стрілянину знають лише з телеекранів та від солдатів-земляків. Ту допомогу, яку нам привозили, те варення від бабушки, хтось привозив картоплю. Тобто люди відривали останнє від себе, аби накормити солдатів. Коли от нам привозили ці дари, ми, знаєте, вірили в свою перемогу настільки, що от ми знали, що це комусь потрібно, якщо люди так щиро вірять, то ми обов'язково переможемо. В очах школярів непідробна любов та довіра до справжніх героїв нашого часу. Я не хочу, щоб була війна, я хочу тільки миру, хочу, щоб всі жили гарно, щасливо, без війни. Розфарбувати буденність та вгамувати біль бійців, що дістали поранення, захищаючи мир на сході країни – ось головний меседж юних патріотів. Коли ідею підтримують старші товариші, то й наснага стає невичерпаною. Зараз проходить акція всеукраїнська «Подаруй листа пораненому». І в рамках цієї акції ми вирішили внести свою лепту. Ця ідея вона виникла майже спонтанно два тижні тому назад. І цю ідею запропонували, можна навіть сказати, що діти. І всі її в нашій школі підтримали. На вході до залу скринька. Вилучені гроші стануть в поміч Юрію Кириченку. Лейтенант нині бореться з опіками, отриманими під час ворожого обстрілу на Луганщині. Втім, не лише кошти, але й добре слово мають цілющу силу, впевнені учасники акції. Я вирішила хоч якось підтримати воїнів АТО. Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. Дитячим почерком на листівках – найзаповітніша мрія всієї нації. Українським військовим із Сум з любов'ю. Ніна Поустовська, Руслан Павлов, АТВ. Борімося та й поборемо. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава та корисна інформація. Дякую, що з нами та залишайтесь з АТВ.